Тіло, яке не могли знайти. 4 місяці. 4 місяці страху, самотності. Історія, яка буквально пробирає до кісток. На Дніпропетровщині старший брат не став хоронити молодшого, коли той помер, а вирішив ще трошки пожити з єдиною рідною людиною. Дико звучить, правда? Людську мумію виявили, щойно прийшло перше тепло. Сусіди протягом всієї зими дивувалися, чому та хата не опалюється, а мешканці ще й вікна відчиняють. Якщо вам стане сміливості, подивіться і послухайте, як можна було докотитися до такого. Він ходив, я кажу: Валера, як діла? Хорошо, улыбається. Я була в шокі, я цілу ніч не спала, наприклад, мене так трясло. Усміхатися вони ще довго не будуть. Справжній жах довелося пережити мешканцям цієї тихої вулиці у Новомосковську. Купа поліцейських та криміналісти напередодні буквально окупували ось цей будинок. Сюди їх викликали налякані сусіди, адже в одній з кімнат випадково знайшли муміфікований труп. На ковдрі біля паркану лежить справжня мумія. Її щойно винесли з хати. Ці шокуючі фото та відео приголомшені сусіди зняли під час роботи поліції. У господаря будинку слідчі намагаються з'ясувати, звідки в домі взявся геть зогнилий труп. В домі пролежало чоловіка, там мій сусід був. 3 або 4 місяці мертвий. Його брат з ним жив в одному домі. Дикий алкоголік. Замітили случайно сусіді, слава Богу, не я. Моя психіка цього не витримала. Після смерті стареньких батьків у цій хаті залишилися жити їхні сини. Старший 52-річний Валерій та на 10 років молодший Андрій. Обидва ніде не працювали та сильно пиячили. Та несподівано восени молодший брат загадково зник. Та де брат дівся? А брат де дівся? Він мені казав, що інсульт у нього. Я ж не питала, хто похоронив. Думаю, похоронила, як обично, те саме, господарство похоронило. Це кошмар, це кошмар. Я взагалі була в шоці, тому що я думала, може, на самом деле, який він є, не похоронив вже все-таки. Та після смерті брата сусіди почали помічати дивацтва в поведінці Валерія. Взимку він чомусь перестав опалювати будинок і безкінечно його провітрював, навіть у люті морози. От бачите, вон форточки приоткрити. Я ще жені кажу, що їм жарко, що ли, форточки приоткрити. Ну, як-то без внимання. Во-первых, ми навіть не думали, що там труп лежить. Так і подумала, що він, може, і не топив із-за цього, щоб труп не завонявся. Утім, щойно на вулиці потеплішало, провітрювання не допомогли. Якось Валерій перестав виходити на вулицю. Сусіди вирішили перевірити, чи все у нього гаразд. Коли ж зайшли до будинку, ледь не зомліли. Ми пішли його звати. Валера, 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 тишина, ні. Ну, він любить випити. Зайшли в дом. Открыли комнату, а там з-под одеяла на полу, за диваном з-под одеяла виглядають ноги. Ноги. Открыли уже скелет. Открыли одеяло, а там уже, можна сказати, один мумія лежала. Он с ним спал, он кушал. Он ел возле него, здоровался, прощался с ним. Зрелище страшное, очень было страшно смотреть. Я кушать не могла 2 дні. Да, вы не ели. Я не могла 2 дні кушать. Виявилося, що всі 4 місяці після смерті брата Валерій жив разом із небіжчиком в одній кімнаті. Невже намагався приховати злочин? Зараз у нас відкрито кримінальне провадження за статтею 115 за попередньою правової кваліфікації «Природня смерть», тому що під час огляду на тілі жодних тілесних ушкоджень явних не виявлено. Однак зараз ми чекаємо на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Не лише поліцейські, а й сусіди впевнені. Молодший брат помер власною смертю, бо занадто активно пиячив. Чому ж старший не поховав його? Людям чоловік зізнався, боявся самотності. Я говорю: Валера, ти що? Чого ти його не похоронив? Чого ти його в землі не предав? Я не можу з ним розстатися, він у мене один залишився. Я хотів з ним умереть. Да, я хотів вместе з ним умереть, щоб вместе з ним похоронити. Якщо на тілі небіжчика експерти так і не знайдуть слідів насильницької смерті, жодних претензій до Валерія правоохоронці не матимуть. А мертвого брата, з яким чоловік так довго не міг проститися, нарешті поховають за рахунок держави.
Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.